Вітаю! В цьому експерименті ми познайомимося з густиною речовин. Знайди та доторкнися до колби з олією. Знайди та доторкнися до колби з водою. Вітаю! Ти завершив експеримент. В цьому експерименті ти побачив, що густини речовин можуть суттєво відрізнятися. Це пов'язано з міжмолекулярними проміжками в них. Саме тому у склянці рідини однакові за масою, але різні за об'ємом. Визначивши відношення маси до об'єму, і знайшли табличні значення густини води та олії.